на честь Міжнародного дня журналіста працівників засобів масової інформації привітали зі святом співробітники Державної служби із надзвичайних ситуацій. В якості подарунку представникам місцевих редакцій, інтернет-видань та телеканалів дозволили спробувати себе у ролі рятувальника. Першим випробуванням на міцність для журналістів стала так звана газодимокамера. Це макет великої квартири із тісними коридорами та переходами. Вона імітує палаючі стіни, відусіль лунають крики та стогін. І подібну процедуру, як розповіли рятувальники, кожен працівник ДСНС повинен проходити щонайменше раз на місяць. Найстрашнішим у цій теплодимокамері було чути крик немовляти. Особливо, коли поряд твої товариші і навіть не знають, коли йти. Тому як справляються зі своїми завданнями наші ДСНСівці, поки що не зрозуміло. А ось смуга перешкод від армійської відрізняється мало. Лише відстань від старту до фінішу менше, та й вага повного боєкомплекту рятувальника важча. Хоча для журналістів, які ще не відійшли від камери тортур, вона не стала перепоною. Дуже фізично треба бути підготовленим, тому що відчувається тяжкість, во-первых, балона, але мені було тяжко. І плюс психологічно я, мабуть, була б не готова. Подобним екстремальним ситуаціям, ну, будучи пожарним, це треба готуватися дуже основательно. Спочатку було весело, але коли ми зайшли в задымленную комнату, то реально было страшно. Особенно, когда кричал ребенок, то здесь вот это психологически и физически было тяжело, когда наклонялись, лезли вот по задымленной комнате, но было реально страшно. Ощущение непередаваемое, конечно, словами. Страшно особо не было, но такой легкий вот экстрим. Також в рамках майстер-класу представникам засобів масової інформації дозволили покататися на Пегасі, катері на повітряній подушці та випробувати карабінні системи швидкого спуску. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.